Триває розгляд справи відносно Миколи Романчука. Миколаївські рятувальники долучились до всеукраїнської акції. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Сім депутатів облради на судовому засіданні у якості свідків. У Центральному районному суді продовжилось слухання справи колишнього заступника голови Миколаївської облдержадміністрації Миколи Романчука. На засіданні заслухали покази свідків. Сторона захисту запросила сім людей. Усі вони – депутати Миколаївської облради та входили до складу комісії, що ухвалили рішення на надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю ЄЛК «БУД» на видобуток торфу. Свідкам ставили однакові запитання, аби дізнатись, чи впливав на їх рішення обвинувачуваний. Зокрема, Романчук Микола Павлович, або за його дорученням будь-які особи зверталися з вас з проханням або вимогою, якимось чином вирішити це питання на користь того ЄЛК «БУД»? Ні, ніхто к нам не заходив на комісію, розглядалося в робочому порядку очередним вопросом, який проходив на сесії. До вас особисто ніхто не звертався? Ніхто, ніякого ударіння на цим вопросом. Із семи свідків шестеро – члени непрофільних комісій щодо питання видобутку торфу. Кажуть, що розглядали це питання поверхово. Що саме? Ваша комісія з даного питання розглядала, що входило саме до відання вашої комісії? Основоположним є рішення галузевої комісії, колись екологічної. І, по-моєму, якщо я не помиляюсь, ми знали, що профільна комісія рекомендувала винести дане питання на розгляд сесії. Ми поступили аналогічно, без всякого розгляду, а що цей кар'єр там дасть, чи не дасть, чи принесе, чи віднесе. Ілля Різніков – єдиний представник профільної екологічної комісії у суді. Пояснює причини прийняття позитивного рішення. Не було документів, які... Не було, точніше, обставин, які суперечили б вирішенню цього питання. Повний пакет, у тому числі і висновок юристів, які супроводжували ці документи, що все відповідає закону. І ми, якщо я не помиляюсь, дали дозвіл на розробку технічної документації. Я, ви знаєте, керуюсь одним правилом, яке для себе за все життя випрацював. Якщо немає причин говорити проти, то я завжди буду голосувати «за». Жоден зі свідків не підтвердив вплив Миколи Романчука на їхнє рішення. Також сьогодні на засіданні мав бути присутнім і свідок обвинувачення – директор товариства з обмеженою відповідальністю ЄЛК «БУД» Максим Гламаздін. Але він не прийшов. Адреси, за якою його викликати, у суду немає. Він в нас протягом 3 років фактично не викликаний установленому законом порядку до суду. Ви не забезпечуєте прибуття свідка сторони обвинувачення. Тож ми фактично позбавлені можливості його викликати, бо навіть в заявах його, які ми вже досвідно вивчили, вже шукали, як його викликати, він вказує різні адреси свого місця проживання. В реєстрі ви не надали. Ми не привід не можемо застосувати до нього, на суда немає можливості, бо будь-яких даних про те, що він установлений законом спосіб, повідомлений про час та місце розгляду справи, у нас немає. Ви його повідомляли, у вас є відмітки, що він отримав від вас якісь повідомлення. Ну, ми чекаємо на особу, не можемо застосувати заходів примусу, але в нас навіть місця його проживання немає. Я прошу суду здійснити судовий виклик свідка Гламаздіна за останньою відомою адресою. Наступне судове засідання з цієї справи відбудеться 13 серпня. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник, новини ЮА Миколаїв. Нагадаємо, 3 червня 2016 року СБУ спільно з військовою прокуратурою заявили про припинення корупційної діяльності групи посадовців на чолі з першим заступником голови Миколаївської облдержадміністрації Миколою Романчуком, які вимагали хабар 90 тисяч доларів за надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю ЕЛК «БУД» на видобуток вапняку. Розгляд справи триває 3 роки. Миколаївські рятувальники нанесли напис «Не паркуй машину» біля пожежного гідранта на 4 паркувальних майданчиках в центральному районі. Тим самим долучились до всеукраїнської акції. На парковці біля торговельного центру легковик стоїть на пожежному гідранті.
Біля нього наносять напис «Не паркуй машину біля пожежного гідранта». Без доступу до пожежного гідранта води в пожежній машині вистачить на 10 хвилин. Рятувальники показують, як він працює. Олександр Трайчий, водій, чоловік, говорить, намагається взагалі уникати наїзду на колодязі. Взагалі стараюся, щоб на люк не наїжджати. Взагалі я намагаюся на колодязі не наїжджати, тому що на них взагалі ставати не рекомендується, адже кришка може лопнути і провалиться автомобіль, тоді дуже важко його дістати. Не всюди вказано на них, на колодязі, саме конкретно написано, що там гідрант чи показчика нема. У центральному районі Миколаєва налічується 387 пожежних гідрантів. Більша частина з них знаходиться на проїжджих частинах, говорить начальниця дільниці центрального району водопровідної мережі Надія Ващенко. Уже неодноразово ми стикалися з тією проблемою, що стояли машини, і нам приходилося звертатись до поліції, так як водії не знаходяться на місці і залишають свої машини на декілька годин. І були такі випадки, що нам навіть поліція не могла нічим допомогти, машини стояли до вечора, і це зашкоджує тому, щоб ми оперативно виконували роботи по регулюванню і по допомозі пожежникам. Рятувальники користуються мобільним додатком, щоб оперативніше знайти, де знаходиться гідрант. Крім того, в кожній пожежній машині є спеціальні карти. Під час проведення занять або тактико спеціальних наших навчань випадки такі були, але водії, так скажемо, вчасно знаходилися та могли відігнати свій автомобіль, щоб ми могли встановити автомобіль пожежний на гідрант. Справність гідрантів перевіряють регулярно. Технічний стан пожежних гідрантів у нас перевіряється два рази на рік. Це весною та осінню. Весною – спуском води, осінню – зовнішнім оглядом. При перевірці перевіряється стан як колодязя, так і стан самого пожежного гідранту. За облік несе відповідальність це головне управління. А за технічний стан у нас відповідає Миколаївводоканал. Олексій Кіріяк – власник магазину, на парковці якого розміщено гідрант. Чоловік говорить, додав би ще таблички з попередженням. Обов'язково. Ота людина, яка цього не розуміє, потрібно тут мати табличку, яка буде написана. Водій, якщо паркуєш машину, подивись, будь ласка, не мішай гідранту пожежної безпеки. Попереджувальні написи нанесли біля 4 пожежних гідрантів на паркувальних майданчиках у центральному районі. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини, а я передаю слово у студію «Нового дня». Тож не перемикайтесь.